Перевізникам дорікали переважно за поганий стан автобусів та недотримання графіку руху. Перевіряють автобуси представники ДАІ, Укртрансінспекції та чиновники. Маршрутів ми перевірили вже дуже велике кількість в транспортних средствах, щоб це було зрозуміло. Це вже більше 100 транспортних средств, графіків движення нами перевірено. Перевірки будуть продовжуватися до тих пор, поки наше общество воно буде повністю удовлетворено качеством перевозок. Перевірки, які тривають через те, що водії не дотримуються графіку, призвели до затримок руху на деяких маршрутах. Причина – виявили автобус із несправним ручним гальмом. Виїжджати на маршрут йому не можна. Це небезпечно. Будуть заміни іскати. Далі їхати йому заборонено. Тобто люди пересадять другий маршрут? Так, так, так. Так що такі требування. А от пасажирів про затримку у русі не попередили. Тож вони сиділи у душній маршрутці і обурювалися. Да, об'ясніть в кінці та кінці. Ми що робиться? В жарі люди сидять. Що це нормально? За дорученням голови Дніпропетровської облдержадміністрації Валентина Резніченка створили нову комісію із контролю якості пасажирських перевезень. Тож її учасники будуть проводити перевірки до 18 вересня, про що заздалегідь знають перевізники. Порушникам обіцяють штрафи, можливо, навіть розірвання договору на перевезення пасажирів. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.